Послання 1177. Штучне вчення не живитиме ваших душ. Неділя, 20 липня 2014 року Божого. 16:45. Моя ніжно улюблена дочко, коли світ перебуває під впливом духа темряви, то тим, які вірять в мене, Ісуса Христа, буде дуже важко залишатися вірними моєму слову. Коли моя церква спотикається, тоді вірні почуватимуться розчарованими в усьому тому, чого я навчав, і вони боротимуться у своїй вірі. Це не є моїм бажанням, щоб ви відвернули свою увагу від Слова Божого. І якщо ви це зробите, то не знайдете моєї присутності. Якщо ви не дотримуєтеся мого слова, і якщо ви дозволите, щоб вас огорнуло фальшиве відчуття безпеки, коли гріх відкидається на узбіччя як такий, що не має значення, тоді вам буде важко залишатися вірними моєму вченню. Підніміться усі ви і слухайте зараз мій голос, коли я кажу вам наступне. Все, що є святе, згідно з тим, чого я вас навчав, буде розірвано на шматки. Багато з вас почуватимуться дезорієнтованими, коли так багато навчань, даних мною моїй церкві, незабаром будуть видалені, як такі, що є невідповідними до цих часів. Часи, які на вас чекають, принесуть вам багато страждань, оскільки ви не отримаєте спрямування, на якому була збудована моя церква. Будівля зруйнується, віра моїх висвячених слуг ослабне понад вашу здатність і розуміння, і вся правда буде знищена. Штучне вчення не живитиме ваших душ. Тільки я, Ісус Христос, можу живити вас вірою, яка вчинить вас гідними іти за мною. Щоб вам не казали, ви завжди повинні залишатися вірними мені, бо я завжди залишаюся вам вірним. Якщо ви відокремитеся від мене, я неустанно стоятиму поруч із вами, намагаючись притягнути вас назад до себе. І хоч ви можете блукати, пристосовуючи своє життя до прийняття брехні, я ніколи не покину вас. І навіть коли ви зовсім загубитесь, я знайду вас і поверну до мого царства. Я ніколи не покину вас, хоч ви і покинете мене. Ваш Ісус Христос.